Пане міністре, вчора ми побачили нове зонування, багато міст потрапили, стали червоними. Скажіть, будь ласка, чи є у вас розуміння, якою буде добова межа, щоб вводити тотальний карантин чи тотальні обмеження, чи плануєте ви їх вводити, чи є у вас якісь прогнози? По всій країні, я маю на увазі. У нас є загальні обмеження, які є, діють цілком по країні, і ми знову ж таки додали до цих тотальних обмежень, як ви говорите, заборону масових заходів, обмежили діяльність закладів харчування 22 годиною. А все решта ми робимо в умовах адаптивного карантину в залежності від епідситуації. Прийняли вчора відповідне рівня небезпеки, 68 адміністративно-територіальних одиниць попали до червоного рівня, і вчора на комісії ТЕБ-ТНС відразу встановили там обмеження. Знову ж таки, вони встановлюються з урахуванням думки і пропозицій місцевих органів влади, тому що це важливо саме їм виконувати ці обмеження. Тобто ви до щоденної статистики не прив'язуєтеся? Я просто запитувала, яка добова межа? Чи прив'язуєтеся ви, коли встановлюєте карантинні обмеження, до якогось приросту, збільшення? Ну, скільки має бути, щоб такі обмеження були по всій країні? Давайте так. При яких показниках щоденної захворюваності Україна може потрапити до тотального локдауну по всій країні? Ми всі розрахунки, які ми робимо в тому числі через здатність медичної системи, яку кількість ми в змозі витримувати. Зараз ми робимо розрахунки, виходячи до 10-12 тисяч хворих на добу, яку кількість днів ми можемо витримувати таке навантаження. І останнє питання, пане міністре, щодо вакцини. Чи є вже розуміння, коли Україна може на неї розраховувати, що це може бути за вакцина та звідти, та коли, власне кажучи? Вакцина може з'явитися в Україні тоді, коли вона з'явиться в світі. На сьогоднішній день в нас немає зареєстрованої вакцини, яка була зареєстрована по всім міжнародним стандартам після проходження всіх клінічних випробувань, всіх фаз клінічних випробувань. Ми ведемо перемовини і постійно спілкуємося з основними виробниками вакцин, які, я маю на увазі, з основними, які знаходяться вже на завершальних стадіях. Це і американські компанії, і китайська компанія, компанія з Великобританії. Хоча приблизно, ви знаєте, більше, ніж ми, це може бути на початку наступного року, через півроку, через рік. Коли? Ми розраховуємо, окрім того, ми приєднані до глобальної ініціативи COVAX, ми приєдналися, ми багато над цим працювали. Це нам дозволить отримати вакцини для вакцинування 8 мільйонів громадян, тобто 20% від кількості населення. Ми розраховуємо, що ми повинні почати отримувати цю вакцину в 2021 році. Я думаю, що це може бути навесні. Але, знову ж таки, все залежить від того, коли будуть закінчені клінічні випробування. Ви бачили, що, наприклад, та ж компанія AstraZeneca, з якою ми спілкуємось, вона вважала, що вона в змозі буде їх закінчити вже наприкінці вересня. А зараз терміни трішки здвинулися, і ми говоримо про кінець листопада, початок грудня. Тобто треба дочекатися, поки вони будуть закінчені. Дякуємо вам, Максим Степанов.